Міська рада оприлюднила перелік об'єктів, на які очікує оновлення у 2021 році. Зокрема, середній ремонт дорожньої мережі запланований за 23 адресами. Серед них один з особливо важливих об'єктів – це вулиця Кільцева від проспекту Миру до 1 травня. Нею, а також Олександрівською та Малиновського спрямовуватимуть увесь транзитний транспорт, який їде з Гомеля на Новгород-Сіверський. Таке рішення має розвантажити густонаселені житлові квартали. Загалом же ремонтники працюватимуть за такими адресами: вулиця 1 травня від Кільцевої до Олександрівської, вулиця Олександрівська від 1 травня до виїзду з міста, вулиця Малиновського від Шевченка до виїзду з міста, вулиця Хлібопекарська князя Чорного, вулиця Коцюбинського від Ремісничої до Десняка, вулиця Шевченка від Олега Міхнюка до Олександра Молодшого, вулиця П'ятницька від Київської до Котляревського, вулиця Космонавтів, вулиця генерала Пухова від Доценка до Захисників України, 1 травня від генерала Білова до Кільцевої, Некрасова, Мечеритівська, Родимцева, Мстиславська від Шевченка до Родимцева, вулиця Захисників України від Рокосовського до Кільцевої, вулиця Івана Мазепи від площі Перемоги до виїзду з міста, Зелена, Свято-Миколаївська, Кочерги, а також проїзд від вулиці Пирогова до В'ячеслава Чорновола, 42А та Олега Міхнюка від Шевченка до пішохідної зони. У 2021 році закінчить ремонт вулиці Київської від Гончої до Грибоєдова. Та перш за все Чернігівводоканал прокладе на цьому відрізку каналізаційний та водонапірний колектори. Ці роботи є капітальними, як власне і заплановане будівництво кругового руху на перехресті 1 травня та Кільцевій і на перехресті Шевченка та Малиновського. Продовжать у цьому році і ремонтувати тротуари всього 22 об'єкти. Наприклад, нове покриття з'явиться на вулицях Доценка, Космонавтів, Пухова, 1 травня, Мстиславській, від Київської до Софії Русової та проспекті Перемоги. Також в планах оновити благоустрій 16 дворів в житловій забудові. На дорогах Чернігова протягом 2021 року побудують до 25 підвищених пішохідних переходів. Капітально відремонтують 3 світлофорних об'єкти. Перший на перехресті проспекту Миру, вулиці Козацької та Героїв Чорнобиля. Другий і третій на проспекті Перемоги, 74 та 114. Та побудують 2 нових на перехресті проспекту Миру та вулиці Олега Кошового та вулиці Кільцевої та проспекту Миру. Оновлюватимуть у місті і транспортну інфраструктуру. Нові зупинкові комплекси єдиного зразка встановлять за 14 адресами, повний перелік яких ви зараз бачите на ваших екранах. Ці та вже раніше встановлені зупинкові комплекси для зручності пасажирів громадського транспорту забезпечують електронно-інформаційними табло. На цей рік заплановано встановлення 36 одиниць. З повним їх переліком ви можете познайомитися на сайті муніципалітету.